Так, в обласній міграційній службі було ще 6 тижнів тому, коли установа почала приймати документи на нові біометричні паспорти. Тепер у цьому вузенькому коридорі черга, щоб їх нарешті отримати. Пані Наталя чекає півгодини. Мене хвилює думка, коли в цю чергу треба займати, щоб отримувати все ж таки той паспорт, бо якщо це правда, що до першої години, це нереально. Із 10 людей, які подають документи на виготовлення, лише 3 хочуть паспорт з електронним носієм. Щоб отримати новенький, Леся приїхала із Сокальщини. Начальство дозволило Сокальському району тут бути, але не знаю, наскільки то нас візьмуть документи взагалі. По списку одному 26, 27 з братом, але 4 години чекаємо. Іншим зараз немає значення, отримати паспорт з чіпом чи без нього. Зараз не бачу різниці між звичайним і біометричним. Що там треба візу ставити, що тут. А коли в нас буде безвізовий режим, невідомо. У самому відомстві розповідають, ажіотаж навколо біометричних паспортів спав. Лише за місяць нового року на Львівщині виготовили майже 13 тисяч паспортів для виїзду за кордон. З них лише 1600 біометричних. Перші відвідувачі, перші громадяни, які дуже хотіли отримати цей біометричний паспорт, вони вже, напевно, їх кількість вже закінчилася. Тобто тепер це йде нормальний робочий процес, коли справді йдуть отримувати паспорти ті, кому вони зараз необхідні. Тепер частіше виготовляють паспорт для дитини. З 1 квітня виїхати за кордон можна лише з ним. Ані проїзний документ, ані дані у паспорті батьків цього права не даватимуть. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.